22 лютого 2015 року фронтмен гурту «Скрявін» Андрій Кузьменко загинув у ДТП на Дніпропетровщині. Позашляховик Андрія зіткнувся з молоковозом. Співак помер на місці. І саме тому сьогодні івано-франківці зібралися на Вічовому майдані, аби долучитися до всеукраїнської акції пам'яті Кузьми Скрявіна. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всі нас методично поділив. Люди по всій Україні збиралися на центральній площі своїх міст, аби заспівати добре відомих пісень Скрябіна та запалити свічку в пам'ять про Кузьму. Який для вас запам'ятався Кузьма? Дуже життєрадісний, людина, яка любила життя і цінувала це життя своє. І любила дуже Україну, і вірила, що Україна буде вільною. Він живий до сих пір і завжди не буде живим. Веселий, такий задорний, що вмів пошуткувати і звеселяв людей. І гарні пісні мав. Веселим, радісним і свійським. Дуже яскравою людиною, дуже емоційною, життєрадісною людиною в цьому житті. Яким Кузьма запам'ятався для вас при житті ще? Дуже щирим, хорошою людиною. Завжди дуже багато його висловів, цитат. Завжди кожен день, в принципі, майже згадую і як у своєму житті реалізую. Організатор і ведучий івано-франківського вечора пам'яті Богдан Гнатів каже, дуже радий, що прийшло багато наших краян. Я коли згадую сьогоднішній день, одразу мурашки по тілу, тому що в той день не стало крутого чувака, класної людини, яка заставляла всіх нас і водночас сміятися, і водночас задумуватись про життя. Тому важко, звичайно важко, але життя продовжується, потрібно жити далі. Кузьма всіх нас вчив, що треба отримувати задоволення від життя, треба кайфувати. Будемо так і робити. Прикарпатські молоді виконавці з радістю погодилися взяти участь у пам'ятному концерті. Як говорять вони самі, не могли не прийти, адже неодноразово виступали з Кузьмою та добре його знали. Ми були особисто знайомі з ним і працювали неодноразово на концертах. Ми, напевно, одні з перших погодилися, щоб заспівати на цьому вечорі. Він наш кумир, він наш, то кажуть, друг, товариш, і ми завжди його пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Андрій хоч не знав кожного особисто, але як не дивно, у кожного українця є фото з ним. Тобто це означає, що кожна людина його могла вважати своїм другом. Відповідно, у нього була добра і щира, відкрита для кожного душа. Кузьму поховали 5 лютого в родинному склепі на Брюховицькому кладовищі біля Львова. 29 жовтня Андрія Кузьменка посмертно нагородили орденом за заслуги першого ступеня. Мама, ти мене вибач, я став дорослим. Вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Міняйте світ до кращого, дбайте про нього, бо ви в ньому живете. Кузьма Скрябін. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.